Вітаю вас, друзі, як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас дуже цікавий гість. Я завжди не втомлюсь називати таких людей, знаєте, гостями-маркерами. Тобто це люди, які приходять там раз на два, там приблизно місяці, і які, з якими дуже цікаво відслідковувати певні такі довготривалі тенденції. І це дуже цікаві ефіри, на мій погляд, які, мені здається, мають допомагати вам, шановні глядачі і слухачі, так би мовити, збирати раму і трошечки відволікатися від цієї постійної навали новин, в яких дійсно можна потонути, якщо там не сильно в цьому глибоко розбиратися. І у нас сьогодні в гостях відомий український викладач, науковець, публіцист. Вроді все сказав. В общем, Євген Магдан. А, політолог, Євген Магдан, вибачте. Я просто не люблю слово політолог. Слава Україні! Головне, щоб після гостей маркерів на столі не лишався слід. Чому? Хай лишається. Ну, так, тоді буде одна смуга там. А Магда, може, я на стільчику? Ну і на стільчику, звичайно, це зрозуміло, але стільчик глядачі не бачать, а стіл все-таки бачить. Ну, я то бачу, потім. Ну, то таке. Ну, так що, пане Євгене, з чого розпочнемо? З саміту миру чи з опитувань свіжих, які видав КМІС? Ви господар, вам карти в руки. Пам'ятай, чужинець, тут господар українець, як писали на парканах в благословенні 2000-ті. Ну, щоб, я маю сказати, що те, що писали на парканах в благословенні 2000-ті, те, що знаходило різноманітні прояви, воно не тільки в 24, починаючи з 24 лютого 2022 року, знайшло своє підтвердження значною мірою. Чи ті зусилля, які часто за принципом крок вперед, два назад, але здійснювалось. Але і війна, всередині якої ми перебуваємо, вже понад 840 днів. І всередині якої... років, скажете. Ні, я маю на увазі, розумієте, це проблема, те, що мільйони українських громадян зрозуміли, що війна триває щонайменше з 14-го року, лише 24 лютого 22-го. 100%. Але після 24 лютого 22-го року, і це я вам можу як історик за освітою сказати, розпочався фінальний етап процесу становлення української політичної нації. Дай багатонаціональної, Бог, яка має ще сформувати свою ідеологію, і її одним з наріжних каменів цієї ідеології має бути перемога над Росією. І тому у мене виникає питання, чому ми на державному рівні, як держава, ну, ми ж всі президенти, правильно? Угу. Тобто всі можемо ставити питання. Не дай Бог. Чому у нас на державному рівні немає наративу про те, як нам переформатувати Росію, перекроїти Росію, як нам зробити все, щоб Росії на світовій карті не було. Якщо ми не можемо це зробити, то давайте говорити про те, як знести Кремль, і хай залишиться ця економічна оболонка Російської Федерації, яка між собою буде в якомусь єдиному казані, але економічно буде щось одне. Бо це відповідає інтересам наших партнерів, які хочуть туди продавати товари з високою доданою вартістю, а звідти отримувати дешеву сировину. Ну це ж ні для кого не секрет. Ні, доки ми цього не говоримо, ми для них не зрозумілі. І це, ну, як на мене, достатньо очевидна річ. Погоджуюсь з вами, пане Євгене. Окей, ну а тепер давайте до, власне, теми опитувань. КМІС видав свіжі великі порції опитувань, які свідчать, якщо коротко, про те, що українці... Сюрприз-сюрприз для Офісу Президента, що тема про нібито нелегітимність Зеленського, таке враження, що була придумана в самому Офісі Президента. Вони самі злякались, самі тупанули. Самі і як би, причому виявили, що українці як би на це і не збирались реагувати, що дуже порадувало насправді. З іншого боку, падіння підтримки Зеленського, там пу-пу-пум, зачарування ним і так далі, там обвальне падіння «Слуги народу» і так далі. Ну, здавалось би, нічого супернового, хоча цифри підтримки самого Зеленського, знову ж таки, тут ще питання, чи це підтримують самого Зеленського, чи об'єднання навколо прапору. Ну, воно теж паде, але не настільки обвально, як це, наприклад, прогнозувалося в умовному там січні-лютому цього року. Що відбувається? Які настрої? Що з владою? На що вони розраховують? І оце от усе. Прошу. Ну, перше. Після 20 травня все одно Володимир Зеленський є легітимним президентом.
І от до речі, цього, ну, я, правда, мало дивлюсь і слухаю позитивних блогерів. Я не люблю витрачати час на нісенітниці, але все-таки, а хоч хтось сказав тезу про те, що саміт миру підтвердив той факт, що Зеленський є легітимним президентом? Ну, підтвердив, звісно. А як? Ну, з ним же зустрічалися, ну, все в порядку, руки тисли, якось люди наші приїхали. Банкомати про це, інформаційні, про це сказали чи ні? Ну, просто мені здається, це вже якось тема настільки відіграна, смисл про це говорити. Це вже не, ну, добре. Ні, ну вони самі, ви ж розумієте, пане Іде, ой, вибачте, пане Євгене, ви ж знаєте мою думку про це. Тобто це долбодятли, які самі своїм рукожопством, як завжди, породили якусь проблему, самі її роздули, допомогли російській пропаганді це пороздувати. А, ну, а потім все. Переможно подолали. І все, ну как би, да. А хто вірив у нас, що реально президент, ну, типу, що Зеленський нелегітимний президент? От мені цікаво. Ну там є кучка, там неадекватна. Ну, ні, ну я думаю, що ті люди, які більшість інформації споживають з проросійських телеграм-каналів. Ні, почекайте, пане Богдане. Це трошки не. Ми можемо тут в студії сказати, а ні. Ну скільки? А коли настане час виборів, буде ваш паспорт з голосом, мій паспорт, ну, буде, з голосом, звичайно. І їхній паспорт з голосом точно такий самий, однаковий. Розумієте? Так. І це факт. Проблема в тому, що Офіс Президента з незрозумілих мені причин, чи це ревнощі, чи це неспроможність, він не може будувати відносини з органами влади, які існують за Конституцією і законом. От Офісу Президента нема в законодавстві, тому вони відчувають ревнощі. До законодавства? Ні, до уряду важко відчувати ревнощі, бо більш сірого прем'єра, ніж Денис Шмигаль, я просто не знаю. Його не було навіть ніколи. Анатолій Кінах, ми знаєте. Так, навіть Анатолій Кінах порівняно з ним, і навіть Валерій Пустовойтенко порівняно з ним, це люди просто, які, ну... З бурхливою харизмою. З апофеозом самостійної своєї політики. Але ми маємо виходити з того, що будь-які соціологічні опитування, вони мають бути інструментом. Факт. І інструмент має полягати в тому, що прагнення грати постійно в кадрові п'ятнашки, я не можу інакше це назвати. Угу. Ну, правда, там не 16, може, цих позицій, по яких треба ганяти 15 фішок, а умовно кажучи, 100 позицій, по яких треба ганяти 97 чи 96. Звідки, ну, подивіться. Звідки такі цифри, пане Івене? Прям цікаво. Ну, просто от як відбуваються кадрові перестановки. Якщо я, як місцями науковець, думаю, що якщо людина б зайнялася кадровими перестановками і вона подивилася, коли у воюючій країні немає боєкомплекту в якомусь підрозділі, то туди намагаються його підвести. Навіть якщо він в оточенні, напівоточенні, правда? Ну, шукають можливості, хоч по одному снаряду приносити, правда? Ну, через жертви, через все інше. Ну, залежить від стратегічного становища, від багатьох інших людей. Все так. Факторів, вибачте. А коли у нас не вистачає інтелектуального потенціалу в керівництві країною, то чому люди, які стоять біля стерна, вони що, не відчувають, що їм бракує ідей? Ох, пане Євгене, я зараз спеціально для вас знайду. У мене є улюблений телеграм-канал. Я його спеціально... Джокер? Ні, це навіть не цікаво. Вертикаль, який подейкують, веде мадам Даша Зарівна, права рука і головна медійниця Андрія Єрмака. От я просто зачитаю текст, який був написаний в понеділок, коли Зеленський з Єрмаком повернулися з цього. Це вам відповідь. Російською мовою, звичайно, бо як може писати права рука Андрія Єрмака? Отже, Зеленський уже ставку провел. Єрмак поддержав всіх. А ви що зробили за день? Тара-та-та-там. Якого вам ще інтелектуального потенціалу не вистачає? А це... Друзі, зайдіть, перевірте. А вас понеділок Єрмак підтримав чи ні? Мене? Бо я не відчув підтримку. Я в понеділок, ну... Ну він же всіх підтримав чи ні? Чесно кажучи, я сподіваюся, що мене він ніколи не буде підтримувати, бо для мене це буде якийсь такий зашквар, від якого я перед самим собою ніколи не відмию, щоб мене підтримав Єрмак. Це найгірший день мого життя був би. Ну це так, для протоколу, будь ласка. Сорі.
Не надо меня підтримувати, пожалуйста, не надо. Так я от, сам. Якщо бракує різних моментів, то треба якось посити. Ну, мені здається, аналогія абсолютно зрозуміла. Що я розумію, що є велика спокуса сказати, що Україні потрібна одна така речовина. Темна, порошковидна. Але я не буду говорити це вголос. Героїн? Чи що ви маєте на увазі? Ні, темна. Так, героїн темний, він коричневий такого кольору, знаєте? Ну так, да, як цукор коричневий, так. А ви звідки знаєте, пане Євгене? Ну, в мене робота така, я ж викладач. А, да, всі так кажуть. Ну. Так от, але просто, якщо не знаходиться варіації для того, щоб сказати, що нам потрібен уряд більшості, уряд перемоги, уряд нової якості. Ну це все можна придумувати, це треба просто над цим думати. Та не буде ніякого уряду, пане Євгене, ви ж самі це прекрасно розумієте. Ці всі розмови, пользу ну, нічого тоді, не буде. Тоді ці люди, вони просто риють собі політичну домовину. Чому? Вони так не вважають. Бачите, у нього там 50% підтримки. Все нормально? Ну, це підтримка функції. Зараз я вам знову прозачитаю. Це, вибачте, пане Євгене. Я з вами зараз буду спілкуватися голосом подейкої Дар'ї Зарівни, друзі. Знову російською мовою. Це 16 червня. На мій день народження, але неважливо. Під час саміту миру. Значить, пише подейкою спеціально для суду людина, яка є зараз фактично керівником всієї медійної, всіх медійних рішень Офісу Президента. Отже, зрада би, которые не способны что-то сделать для страны, только в Фейсбуке, завалите рты свои, от вас пользы ноль, только говно. Зайдіть, прочитайте, друзі, із пісні слов не викинеш. Що ви можете сказати з приводу цього, пане Євгене? Це про комюніке саміту? Ну, типа, взагалі, в принципі, про вас, наприклад. Ви ж теж не хвалили Володимира Олександровича. Значить, ні, не от, хвалив. Получите і розпишитесь. Особливості Вибачте. Комунікації Офісу Президента, вони свідчать про те, що у них, знаєте, їхні темніки, вони ще більш... Ну, як, темніки? Як, темніки, да? Це... Ну, а як це назвати? Вибачте, я їх же мовою відповів. Це навіть не темник, розумієте? Ти коли дивишся на те, що видавало оце створіння на прізвище Мацука, в Укрінформі. Ти такий дивишся, думаєш, ну ти би кончений хоч би подивився, як реально темніки пишуть. Ну реально, ну зайди вже подивись, там же ж в Вікіпедії написано, як робили це в часи Медведчука. Ну поучись хоч, дебіл. Ну поучись хоч, ну, умних більше... людей, як це робить. Ну якщо ти вже кончений збираєшся це робити, то хоч повчися. Ну ти ж настільки тупий, що ти навіть це зробити не вмієш. От ви кажете темники, пане Євгене, ну ти дивишся на цих людей, вони, ну чесно, ну ладно, все. Прошу вас. Проблема в тому, що ці люди керують нашою державою, спираючись на те, що Володимир Зеленський був обраний на демократичних президентських виборах. І я скоро так прихильником тоталітаризму стану після цієї фрази. Чисто і собою. Тривалість їхнього. Насправді, прихильником тоталітаризму я ставати жартую. Не варто. Та я жартую, пане. Тому що от те, що ми бачимо, наприклад, в Росії, це таке дуже цікаве поєднання абсолютистської монархії і тоталітаризму. Коли наближеними стають люди з дійсно вузького кола, і я так собі, наскільки я можу моделювати, скажу, що Путін просто відчуває великий страх перед людьми, які на сьогоднішній момент прагнуть дійти до чогось новітнього чи якихось нових змін всьому. Тобто я бачу, що нам, ну, з одного боку, сильно бракує, справді бракує кадрових ресурсів, а з іншого боку, ну, проблема в тому, що цей брак ресурсів, він просто подовжує наш шлях до перемоги. А чим довший шлях до перемоги, тим, на жаль, більше жертв. І ця залежність, вона є прямою, її не можна уникнути. Ну так. Мені ніколи не подобалась фраза про те, що дерево незалежності поливають кров'ю героїв.
Воно чим далі, тим більше здається все правдивіше. Це дуже сильно відчувається в сучасній Україні. І насправді, якщо ми від наших внутрішніх питань перейдемо до саміту миру. Час. Це в другій половині, пане Іване. Ага, добре. Я просто хочу зрозуміти. Це чекміс. У нас от з вами дві теми. Я просто хочу, щоб ми про програму про все це поговоримо. Чи стали ми ближче до миру від того, що там було? Бо, чесно, перший день туди страшно було про це говорити, бо від кількості, мені здається, що ці люди, які займаються медіячки, в тому числі ця мадам, яку я сьогодні згадував, вони вважають, що кількістю накиданого лайна вимірюється типу вихлоп. Мислення таке. Я все-таки до Зеленського хочу повернутися до цих опитувань. Чому це дуже важливий момент? Бо з одного боку у нас же виделка. З одного боку, ясна справа, що всі, я сподіваюся, всім адекватним людям очевидно, що Володимир Зеленський це людина, яка, м'яко кажучи, не дуже може в серйозні організаційні процеси управління. З іншого боку, повна нелегітимність влади не на рівні закону, на рівні довіри виборців під час війни, це теж дуже погано. Тому що якщо люди не довіряють владі, як вони будуть бути лояльними до всієї системи, то я хочу зрозуміти. В принципі, ті процеси, які ви зараз бачите, це ок чи не ок? І наскільки це вибивається з ваших, скажімо так, оцінок, моделей, які ви самі для себе вибудовуєте? Ті процеси, які зараз в Україні? Те опитування, яке ми бачили. Це прозріння до певної міри. Там же довіра все одно понад 50% до президента є. Це довіра до функції. Тобто не до політика. Це довіра здорового глузду. А ставлення до «Слуги народу» – це об'єктивна реальність. Але проблема в тому, що наші громадяни нагадують самі собі унтер-офіцерську вдовицю, яка сама себе шмагає. Вони ж в 19-му році казали, прийшли нові обличчя, всі старі обличчя геть. Не всі так казали, так десь до половини населення. Давайте. Багато хто говорив. Десь 50% приблизно, 48% від кількості населення України, якщо другий тур брати. Так. І потім, після обрання Володимира Зеленського президентом, він мав такий кредит довіри, що міг провести мавпу, табуретку, коня Калігули до Верховної Ради. Зачем ви опять про Мар'яну Бізуглу, пане Івене? Я вас не питав про неї. Ні, тут різні функції. Кожен з наших глядачів, слухачів сам може обирати собі ті асоціації, які в нього виникають після моїх слів. Але раз ми вже говоримо прямо, то люди, які після 24 лютого 22-го року склали свої депутатські повноваження, вони фактично є дезертирами. Правильно? Напевно. Їх не так багато, насправді. Відносно небагато. Взагалі-то так. Для справедливості, до речі. Є ж там список Арахамії, де там 15 чи 17 осіб, які... Іде, а це вже скільки? 9 місяців про це чутки ходять? Вони ж нікого не відпустили. Може, вони тільки зачали цей список, а тепер будуть його народжувати. Буде про що поговорити, поговоримо, пане Вене. Поки що, бачите, вони нікого не відпустили, до речі. Навіть якщо це дійсно правда. Так, чекайте. Регламентний комітет, що «Слуга народу» перестали контролювати? Чи взагалі якісь інші комітети? Якщо депутат напише заяву, хтось його може не відпустити реально? Як його можна не відпустити? Регламентний комітет не розглядає цю заяву і все. Не рекомендує розглядати. І все. Скільки він може це? Він же може піти в суд подати на цей регламентний комітет, умовно кажучи. А в якому це українському суді можна виграти суд проти Верховної Ради в нинішній ситуації? Я б хотів би подивитися на цей суд. Можна ж знайти чесного непідкупного суддю. Можна, звичайно, але ж треба, щоб це була юрисдикція, я так розумію, Печерського суду, так? Це ж Київ. Тому, вибачте, тут є питання. Ага, я зрозумів. Значить, про що мова йде. Я з точки зору просто загальних процесів, розумієте, там понятно, що люди розчаровуються і так далі. Мені просто цікаво з точки зору того, наскільки, скажімо так, абсолютно очевидно, що влада зараз окуклилася остаточно на особисто Зеленському Єрмаку. Прямо на цих двох людях. Більше немає нікого. Ніяких центрів впливу, нічого більше не існує в країні. Навіть Мустафа Найєм звільнився. Мустафа Найєм, при всій повазі, він ніколи не був таким великим центром впливу, якщо без жартів навіть. Скоріше тоді вже Кубракова треба називати, який був його
так сказати, шефом, який дійсно, до речі, був великим, великим центром впливу, давно вже їм не є. Великим будівництвом? І з ним в першу чергу, і навіть після цього, коли він керував от этот процес відновлення, чи як там воно називається, подейкують, що зараз зникати де серйозно, навіть не Федорова, хочуть щеменуть Буданова, ну тобто вже всіх просто, крім Єрмака. Ми бачимо ці цифри і так далі. Що це означає для української влади? От, в принципі, в перспективі найближчих півроку, з вашої точки зору, ці цифри. До які, про які тенденції це говорить? До чого це може призвести? Ви хочете що... коротко чи розлого? Ну, щоб ви десь в 4 хвилини до новин вклалися, пане Євгене. А якщо коротко, що ми обираємо між регенством і дегенератством. Але якщо говорити більш розлого, то ми опинилися в ситуації, коли позиція Володимира Зеленського «Я з Андрієм Єрмаком прийшов і з Андрієм Єрмаком піду», вона знаходить предметне втілення в життя. Тому я й казав, що це сприяє тому, що Зеленський собі риє політичну домовину. Як на мене. Тобто я не бачу, ну, по-перше, я не бачу партію «Слуга народу» як учасницю майбутніх парламентських виборів, коли б вони не проходили. Тому ну, буде що... блок Зеленського, там назвуть як-небудь там ще партія відновлення Зеленського, чи там Зеленський... Ренесанс Зеленського. Зеленський. Как-то складновато, я вам скажу, звучать. Скажуть «браманс», там, почнуть от эти от проклятые парахоботи опять словами играться. Не добили всі. І це перше. Але ну, шанси самого Володимира Зеленського, ми ж моделюємо ситуацію, да? Ну, от війна зрештою закінчилась. Угу. Чи закінчилась от в якомусь, ну, в якійсь своїй ітерації, як ми з вами говорили ще до ефіру. Угу. Як тільки вона закінчується, я хз, що буде, чесно. Ну, питання буде, в тому, як воно закінчиться. Буде складно, це очевидно. І буде очевидно, що буде математично питома кількість людей, які будуть питати, що сталося з передмістями Києва, що сталося з Маріуполем, що сталося з Чонгаром. І їм вже не можна буде сказати, закрий рота, то Путін нападе. Так Залужний во всьому виноват. Ви що, не знаєте, пане Іване? Залужний у всьому виноват. Там ще якісь які генерали. Після лайку під дописом Олешка? І це в тому числі. Ну що, парахоботи во всьому винувати. Хто ще винуватий? Ну всі винуваті. Зеленський молодець. Ви нічого не розумієте, пане Іване. Все хорошо. Все нормально. Все окей. Ну, тоді можна буде тільки тішитись за наших громадян, які з'їдять цю інформаційну жуйку, проковтнуть її і будуть її далі відповідним чином перетравлювати. Буде Зеленський президентом наступний раз, як ви думаєте? Я думаю, що ні. Ну, все-таки повіяло російськими ПСО. Ну, повіяло, друзі. Я вчора вже сказав, що президент на святе письмо, щоб його слова не можна було критикувати. Так це в Конституцію треба внести, але тільки після закінчення війни. Ми навіть зараз в Конституції не можемо винести слова про те, що держава розвиває російську мову та інші мови національних та меншин. Так, да, і не можемо перейменувати Кіровоградську область, наприклад. І Дніпропетровську, і багато чого да. іншого. Але, ну, насправді, це не так трагічно, тому що жодна держава, ну, я думаю, не може передбачити, як буде розвиватися ситуація в умовах війни. Але те, що ми як держава вистояли і продемонстрували це всьому світу, це, на мою думку, важливий момент. Ну, це найголовніше. Головне, щоб так воно і було далі, розумієте? Бо я, наприклад, зараз нічого планувати вже і прогнозувати сильно не можу. Хоча дуже сподіваюся, що дійсно найбільш критичний момент, який дійсно був у нас от з березня по травень, напевно, все-таки хочеться сподіватися, що він пройшов. Але, звичайно, тут легко сидіти в київській студії про це говорити, а не там, де дійсно вирішуються всі ці проблеми. А тепер давайте до саміту миру, про який ви вже згадували. От чесно, я абсолютно не хочу там зловтішатися. Чому? Тому що це якраз той момент, коли там якісь успіхи чи неуспіхи української влади і любить, і не любить, але все-таки це Україна в цілому. І ці люди все одно, на жаль, репрезентують Україну в цілому. І, відповідно, успіх цього заходу чи неуспіх, чи як вважати те, що відбулося, дійсно наближає нас до... Я, можна не буду казати слово «перемога» в суї, але, скажімо так, до... адекватного закінчення цієї ітерації цієї війни. Давайте отак будемо використовувати. Тому дуже цікава ваша оцінка, що відбулося, наскільки це була українська ініціатива, в який момент вона
чи вона до кінця залишалася українською, чи не перехопили у нас ініціативу, що хотів Зеленський, точніше Єрмак, що ми отримали, чи є це дійсно кроком до миру, хто виграв, хто програв. Всі ваші рефлексії, прошу. Та тут не рефлексії, тут оцінки. Ми ж з вами заздримо, що нам не рошенівську шоколадку дали і не швейцарську, ми просто тут в студії це обговорюємо. Я солодке не їм, до речі, пане Євгене, якщо що. От бачите, я люблю солодке, причому різне. Давно не їв швейцарський шоколад, но дороге, я стільки не заробляю. Коли ти шалені бджілками промовляється. У мене не було ілюзії, що я поїду до Бюргенштока. Жодне, це зрозуміло. Але, ну давайте так. Перше. Можливо, головне. Якби цей саміт нічого не вирішував, Росія би не намагалася його торпедувати. Угу. Я виходжу от з простого, від зворотнього. Вона намагалася це зробити достатньо послідовно, ефективно, і рівень присутності зменшувала. І не лише вона, а Китай теж. Тобто угу. це мені зрозуміло. 14 червня виліз сам Путін. І показово. Це теж показово. Він психував, і це мене дуже порадувало, до речі. Оці його історичні... Він ж нічого нового не сказав. І це дуже добре, що ця потвора вилізла, до речі. Це дуже добре. От мені це подобається. Ви знаєте, Путін виліз з такими тезами, які дуже нагадували позицію Гітлера на Мюнхенській мирній конференції 1938 року. Віддайте нам 4 області, і ми тоді напряму на водку виходимо на Дрангнах Київ. Ну, Зеленський, до речі, те саме сказав, респект. До речі, правильно відреагували, на мій погляд. Так. Бачите, хвалимо Офіс Президента, молодці, все правильно сказали. Президента хвалимо. А, пробачте, дійсно. Так от, і я вважаю, що реакція мала бути дещо іншою. Я вважаю, що слова Путіна мав коментувати, ну, наприклад, прес-секретар українського президента, а не сам український президент. Ну, вже інтерв'ю давав просто там. Треба зменшувати, максимально зменшувати рівень, тим більше маючи певну інформаційну машину, ну, яка нагадує таку страшенну суміш посудомийки з пралкою і м'ясорубкою. Але щоб якийсь клерк це прокоментував з максимальною зневагою, це пускати по всіх наших інформаційних каналах, які лише є. Це, на мою думку, було б логічно. Але, ну, це вже відіграна тема, вже прокоментував. Так. Я не зовсім зрозумів тезу про те, що наступний саміт миру пройде дуже швидко. Тобто, це демонстрація нашої перемоги. Я по діагоналі. Це Єрмак сказав, да? Це Зеленський сказав, що пройде саміт дуже швидко. А. Можливо, ще до кінця року. Але. Ну, да. Цей саміт готувався півтора року. Півтора року саме. Ну, від осені 22-го року, коли Зеленський оприлюднив 10 пунктів. І до червня, коли пройшов саміт. Так. Півтора року. З них обговорювалось тільки 3 пункти, найбільш вегетаріанських. Причому один з них Україна щонайменше наполовину вирішила. Ми вже самостійно, без допомоги світової спільноти, загнавши Чорноморський флот Росії в порти, вивозимо українське зерно. І не самі. Тільки, і не тільки зерно. І не тільки зерно, руду. Ну, що можемо. Да? Так, ми, тобто це, я б не сказав, що критично зменшує нашу залежність від західних партнерів, але дещо зменшує. Далі. Ми повинні побудувати таку систему, щоб ці саміти, ну, вони не були у нас як друге пришестя Ісуса Христа. Бо позиція Офісу Президента інформаційна була такою, що цей саміт стане вікопомним, у нас все зміниться, все буде, ну, розумієте? Ми бачимо настільки завищені очікування, що мимоволі згадуєш анекдот. А чому вони були, пане Євгене? Вам не здається, що все це будувалося навколо уявлень певних людей, я думаю, самого Зеленського, що вони зможуть порішати з Китаєм? І що не, Китай тільки, не тільки з Китаєм, але і з Байденом.
Ну, Байден так що, американці цілком адекватно. Ну, Байден не приїхав, ну і що? Вони там з Байденом тричі зустрілися. Тобто, чесно кажучи, по позиції американців тут особливо позиції там нема. Питання. Почекайте. Ну, по-перше, я дорозповім анекдот. Прошу. Що те, що ми вважали оргазмом, насправді виявилось нападом астми. Ого, маразмом, да? Тому це ну, от, в інформаційному полі це було достатньо помітно. Що от ми тобто я бачу логіку таку, що була велика заточка на персоналізацію. Угу. Тому я кажу і про Байдена, і про Сі, і про генсека ООН Гутерреша, і про генсека МАГАТЕ Гроссі, який теж не приїхав. Розумієте, коли ми говоримо про зміни, яких ми хочемо в статусі Запорізької АЕС, логічних змін, ми не можемо заплющувати очі на те, що Росія сприймає Запорізьку АЕС з одного боку як бастіон своєї лінії захисту, з іншого боку це елемент ядерного шантажу. Ядерний шантаж Росія з 24 лютого здійснює за кількома напрямами. Це для неї дуже важливий фактор. І тому відкидати його не можна. Все так. Наступне. Швидкий саміт. І чи буде в ньому брати участь Росія? Дивіться. Ну, кажуть, що буде в Саудівській Аравії, вже ж про це хто-то лінний, пане, вони ж читали вже всі ці статті, які доволі серйозні видання, я, швейцарці про це говорять. Я, по-перше, не бачу, може я не бачив, а вони були, якась західна газета, західне видання назвало цей саміт тріумфом України. А, оцей, що відбувся? Так. Жодної такої статті. Взагалі, чесно кажучи, до нього, я б сказав, увага була... Така. Ні, увага достатньо висока, ну сотні журналістів були. Ні, з я з не цього скажу, світу. Дуже багато пишуть. Ну, але написали все, ви знаєте, на що я звернув увагу? Mm-hmm. Що всі лідери, які там були присутні, вони виступали в своєму репертуарі. Mm-hmm. Ну, тобто, вони казали, отут є наш інтерес. Ну, от, наприклад, Дуда згадував про Білорусь, ну, про Лукашенка. Да. Тому що у них проблема на кордоні, вони, для них це чутливо. Там Пленкович, який став прем'єр-міністром Хорватії, він говорить, що ми проти капітуляції України. Угу. Тому що там Науседа теж говорить, що Україну треба максимально активно підтримувати. Угу. Представник Саудівської Аравії говорить, що треба йти на важкі поступки обом сторонам. Угу. Туреччина говорить, що присутність Росії дозволила б якось краще вирішувати. Ну, тобто, я бачу позитив саміту в тому, що на ньому були носії різних ідей, різних поглядів, різних підходів. Нагадали про війну, опять же. Всім нагадали про війну, поза всяким сумнівом, і це теж плюс, тому це що плюс. Це війна, яка є на сьогоднішній момент найбільшою в світі. Так. І те, що Україна зараз взяла на себе роль модератора пошуку цих процесів, це добре. Тобто я не випадково згадую про те, що восени 22-го, після звільнення Харківщини, після звільнення Херсона, з'явився мирний план. А зараз, яка зараз ситуація? Після того, як Путін виступив, ми що, всерйоз очікуємо, що він розкається і відправить в Київ Медведєва з листом про те, що давайте будемо миритися, чи що? Медведєва каже. Медведєва вже ніхто нікуди не відправить. Це відпрацьований матеріал. Ну, просто я просто кажу про ту ситуацію, яка на сьогоднішній момент, як вона виглядає. І тому ми маємо бути реалістами. Якщо ми не реалісти, то ми на це все дивимось дуже дивно. Далі. Глобальний південь. Ми його на свій бік не перетягнули. Ні, ну, взагалі ніяк. Вони нічого не підписали. З країнами Африки у нас в цьому сенсі, ну, я б сказав, не дуже добре, м'яко кажучи. І я не бачу, як ми, ну, я не бачу, з чим виходити на другий саміт. Це при тому, ну, що... Ну, я бачу, що. Ну, мовчу, не хочу опять, щоб мене з радофілом називали. Слушно зауважено, що
резолюції Генеральної асамблеї ООН, які все-таки в, ну, розумієте, не можна говорити про те, що ми за припинення війни в межах статуту ООН, і говорити, що резолюції ООН нам, в принципі, не цікаві. Ну, так, це неправильно. Але там було більше 140 голосів і в 22-му, і в 23-му роках. І це успіх української дипломатії. Скликання створення цього саміту – теж успіх української дипломатії. Але це не вікопомна подія, це один з кроків. Так, а іначе треба був? Тобто треба було його робити? Так, треба було. І треба було на нього робити таку ставку і так сильно багато уваги йому приділяти? Я б сказав так, що наші керівники, вони інакше працювати не можуть. Вони без цієї мегаломанії не відчувають власної значущості. Ну окей, хорошо. Те, що відбулося, зрозуміло, що по великому рахунку, ну, дуже скромне комюніке, яке, ну, воно то ок, звичайно, із Запорізького. Комюніке – це просто повідомлення про перебіг переговорів. Це просто сторони, які його підписали, чи навіть потім відкликали свої підписи, вони просто підписалися про це, про те, що дійсно 15-16 червня це було. Все. Без жодних зобов'язань, не обіцянок, ні пробачень. Ну, це понятно. Ну, слава Богу, ми ніякої додаткової відповідальності ні за що на себе не взяли. Тобто ніякого пасу Росії тут нема. Росія це використати ніяк своїх користі не зможе. Я правильно розумію? Ну, судячи по тому алкогольному вихлопу Медведєва, який ми побачили. Я би не звертав вже взагалі на нього увагу. Ви знаєте, я сьогодні коментуючи сказав, що це блювота і не варто звертати увагу на блювоту. Це нічого не дає. Так ні, просто дивіться, з точки зору того, що відбувається в Росії, це окрема велика тема. І як зараз Путін перебудує систему. Всі старі, Медведєв вже там пёрся, хотів, щоб його знову повернули. Не повернули. Все, до свидання. Це відпрацьований матеріал, який будуть вічно тримати десь поруч, як говно опалонки, ну, щоб воно зовсім вже не впливло. Ну, його ж ніхто, Путін, до себе піднімати не буде. Тобто, та хай пише, я б не сприймав це навіть. Ну, навіть з точки зору позиції Кремля, типа. Просто там... питання в тому, що в Росії є доволі монолітна інформаційна позиція. Тобто не просто так все одно це з'являється? Ну, я не думаю, що це абсолютно просто так, без жодних поштовхів з боку Кремля. Я йому сказав, ну піши там, може понравиться хазяїну. Ти там піши, а там посмотрим. Піши, давай, контора пише. Як каже Симоньян, начальнику, да? Начальнику. Да. Просто, знаєте, цей саміт насправді... Урок прикладної дипломатії. У нас там дивуються, а як це Швейцарія буде доносити цю інформацію про саміт до Росії та Китаю? Даруйте. Швейцарія століттями капіталізує свій нейтральний статус. Да. Вона ще доходи від золота нацистів не витратила повністю. Це точно. І що тут дивного? Ну, вони свою роль відіграли, в Бюргенштоку зібрали всіх, прийняли, нагодували, спати поклали, все, вони в даному випадку мають абсолютно логічне право робити, ну, вони продовжують свою капіталізацію так, як нейтральної держави. Я просто б не хотів, щоб цей саміт, ну, напередодні, я б не хотів, щоб він перетворювався просто на міжсобойчик, між Сполученими Штатами, Європейським Союзом, Британією, Канадою і країнами глобального півдня, які лояльні. Тобто те, що були Саудівська Аравія, те, що були Туреччина, те, що були те, що були інші держави, це добре. Але я розумію, що цей Хав'єр Мілей, він подобається Володимиру Зеленському, але я не впевнений, що в умовах, коли Бразилія відмовилась від участі, треба було нагороджувати аргентинського президента орденом свободи. Ну, є питання, як то кажуть. Тому що він на нього, м'яко кажучи, ще не працював. І літаки він подарувати обіцяв. Ну, які стадіон. Палубні літаки, вони нам, я думаю, навряд чи. Я розумію, що вони можуть з будь-якої поверхні злітати, але, ну, все-таки станом на сьогодні це навряд чи це те, що настільки нас може надихнути на певні дії. Тобто, я чесно скажу, я думав, що саміт буде з гіршими наслідками. Чому? Думав, що меншою буде участь.
думав, що буде більш жорстка протидія. Думав, що все-таки будуть проблеми з комюніке. Але зауважте, що комюніке переверстали, як пише Сергій Сидоренко з «Європейської правди» в останній момент. Тобто це теж, ну, свідчення того, що учасники підготовки до цього заходу, вони якось жваво реагували на все, що відбувалося. Ну, головне – це позиція Китаю. Не було китайців, була пряма протидія Китаю, не в формі прямої заборони, але явно такої, знаєте, прямого натяку, ребят, не треба туди їхати. Якщо ви наші партнери, то як би утриматись. Ну, Китай в Африці зараз відіграє таку саму роль, як відігравав Радянський Союз. Факт. В роки Холодної війни. І мене не дивує абсолютно. Мене теж. Тепер цікавіше, а яким може бути саміт миру, умовний, який скличе Китай раптом. А раптом з Росією, наприклад. От зараз Путін полетить в Пхеньян і там фактично скасує санкції проти КНДР. Угу. А ми вже почали переговори з Південною Кореєю, щоб вона стала для нас постачальником снарядів? Хотілося б, але чомусь навіть після візиту минулорічного сюди президента Південної Кореї ми, очевидно, цього успіху не досягли. Хто його знає, пане Євгене? Подейкують, що, до речі, певна кількість снарядів, які минулого року, наприклад, нам надійшли, це були якраз південно-корейські снаряди, просто це ніхто особливо не афішував. Але я нічого не знаю. Ну, я думаю, що насправді, на відміну від крилатих ракет і інших речей з електронним управлінням, в таких снарядах, ну, важко їх походження визначити. Да. Ну, тобто, да. Це, ну, досліджень надто багато. Можливо, я помиляюсь, але ну, просто я розумію, що під час найбільшої в світі війни питання торгівлі зброєю, воно не лише дуже дохідне, але і секретів і таємниць навколо нього набагато більше, ніж мирний час. Це ясно. Тобто ми не стали ближче до миру від цього саміту. Чи стали? Чи, в принципі, от нічого не змінилося? Ми показали світу, що в світі немає миру. Але сказати, що ми зуміли наблизитись до завершення війни, я на своїх умовах мається на увазі, не так. Російські умови, вони були, знаєте, виступ Путіна, він швидше став для України каталізатором, тому що ті, хто мав сумніви, ті, хто коливався між Росією та Україною, я не знаю, наскільки це може бути велика група країн, але очевидно, такі є. То ті, хто побачив цей виступ Путіна, вони сказали, ну, знаєте, але давайте ми все-таки підтримуємо Україну, а потім будемо дивитися на те, що буде далі. Ну, тобто, можна сказати, що це нічия, по великому рахунку, те, що відбулося, так? Я думаю, що це все-таки результативна перемога, але лише в першому матчі, а другі будуть далі. Ну і другий матч, це ми говоримо про те, про що, повторюся, пише активно західна преса. І довго вон швейцарці, яких ви згадали про це, прямо сказали, що це буде не в Європі, точно. Цей саміт можливий другий. А в Європі нема де більше. Ну, ніхто, ну має бути нейтральна країна, а Австрія не може бути нейтральною, бо вона член Європейського Союзу, тобто вона політично забарвлена. А де? На території якогось, ну, князівства Ліхтенштейн забратися, ну це смішно. Просто, може, учасники саміту не поміститися там. Ну, є трошки проблем. Тому проблема логістики, проблема, ну, звичайно, тут теж треба розуміти один момент. Є група країн, які для себе розглядають перспективу посередництва як перспективу активної участі в майбутньому відновленні України. Це? Давайте перерахуємо їх. Туреччина. Раз. Саудівська Аравія. Два. Хто ще? Ну, я думаю, Об'єднані Арабські Емірати. Три. Серед європейських країн це може бути Австрія, ну, з огляду на нейтральний статус. Австрія? Ну, вона член ЄС, але 4. Вона не член НАТО. Ну, але там не буде, ви вже самі пояснили, чому. Ну, не буде там, але вони можуть відігравати певну роль. Плюс, дивіться, так. Ще цікавий момент. Ані Ватикан, ані Константинопольський патріарх не підписали теж це комюніке.
Тобто вони, цікаво, чому. Вони просто, я думаю, теж для себе розглядають перспективу посередництва. Ясно. Хоча, я думаю, що Росія швидше погодиться на посередництво Папи Римського, ніж Варфоломія. 100%. Ну, тобто, це значить те, про що, повторюся, пише преса, що десь там в жовтні, умовно, або в листопаді після виборів в Америці, десь в Саудівській Аравії, цікаво, в якому складі збирається якась нова конференція, де що. Де на повістці дня буде просто перемир'я, не перемир'я, а хоча б, типу, сісфайр, щоб стріляти перестали, чи що? Припинення вогню зараз, ми ж з вами сказали, створює проблеми для української влади. Тому що припинення війну, вогню, і це значить, з одного боку, в Україні пожвавлюються розмови про вибори. Вони одразу будуть, як тільки військовий стан закінчиться. А Росія буде активно займатися питанням зняття з неї санкцій. Ну так. Ну, коротше, що я можу сказати? Все одно це буде вирішуватись на полі бою, це очевидно, але, судячи з усього, ця ітерація війни закінчується таким чином. А далі у нас новий 2015-2022 рік, да? Новий період, і хто його краще пройде, і як він буде йти, по великому рахунку, до смерті Путіна. Тому я говорив, і говорю, і повторюю, що ми маємо не лише думати, як іде, пройде другий саміт. Ми повертаємось до першої частини нашої розмови, що ми маємо зміцнюватись всередині. У нас парламент за ці дні не став механізмом, який постійно ухвалює закон. Ні, не став. У нас уряд не став зібранням кращих менеджерів, які спроможні пропонувати якісь речі. Угу. У нас навіть після конференції з Recovery Ukraine у нас не з'явилося реалістичних поглядів, розумієте? Не поглядів, які в небесах, а поглядів, які в проєктах будинків, які можна швидко зводити на постраждалих від обстрілів територіях. Проєктів, скажімо, як зараз проєктувати інженерні мережі і шукати для них підрядників. І багато, ну, тобто, це має бути приземлений характер. Так. Питання перемоги, воно має бути з одного боку приземленим, а з іншого боку воно має захоплювати якомога більшу кількість людей. Я, на жаль, це бачу не завжди. Ну, от так, бачите, відкрию вам секрет. Перед ефіром ми з паном Євгеном домовимося, що він як дуже поважна, статечна особистість не буде матюкатися в обговоренні двох тем, які ми сьогодні обговорили. Чи буде Володимир Зеленський президентом друге, і про саміт миру. І пан Євген, як поважна і статечна людина, свого слова дотримував. Жодного матюка ви не почули. І навіть я не матюкався, і навіть коли ми зачитували пости Дарії подейкою Дарії Зарівної, я теж матюк не сказав привіт. Нацрада. Всі, по-моєму, мають бути задоволені. Чи вам не дипломатія? Це політика, мистецтво можливо. 100% дотримання, друзі, обіцянок. Просто зверніть увагу на це. Ладно, вибачте за жарти, просто вибачте, а як по-іншому говорити про всі ці події? Бо якщо ти почнеш говорити те, що ти дійсно думаєш, то в умиральну яму не хочеться лізти, чесно кажучи. Євген Магда, відомий український публіцист, науковець, викладач і політолог. Дякую вам дуже за розмову. Дякую. Побачимо, як воно далі буде, ну, але якось то воно буде, як показує практика, ніколи так не було, щоб якось воно не було. Офігенна аналітика, просто треба вирізати просто під кожне новини. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились. До зустрічі.